Сама головна мета – зберегти заповідну землю для майбутніх поколінь. Подавалося, не пам'ятаю, скільки громадських організацій на жертвування. Ні, 19 осіб було. Громадських організацій, мабуть, більше 10 було. Ну так вийшло, це жеребкування. Поставити питання на голосування по Тиліженку Тарасу Миколайовичу. Будь ласка, хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. І ми будемо рекомендувати управлінню культури та взаємозв'язків з громадськістю Черкаської обласної державної адміністрації здійснити необхідні заходи щодо призначення на посаду Тиліженка Тараса Миколайовича.